Я ж один із перших давав такий заклик, що люди, які повертаються з Криму, ми на моєму окрузі розміщували їх щодо проживання, допомагав різними харчами, гуманітарною допомогою. От, що стосується, що я можу зробити в Криму, так я являюся персоною нон-грата, я туди просто приїхати не можу. Щоб ви зрозуміли. Наразі дуже багато здійснюється щодо моніторингу ситуації в Криму. Тобто працюють у нас і місії ООН, і місії ОБСЄ, і спеціальна моніторингова місія до мандату також входить моніторинг ситуації в Криму. Хоча вона не має прямого доступу. На жаль, Російська Федерація забороняє будь-які міжнародні організації до півострова. Але моніторинг здійснюється дистанційно, робляться відповідні звіти, і ми завжди підтримуємо, оперативно на них реагуємо. Ми безпосередньо робимо запити на ці організації, тобто вони працюють на наш запит, на наші звернення. По-перше, ми голосували всі закони, які говорять, що Росія агресор. Ми голосували всіх законів про волонтерську діяльність, про переселенців. Ми приймали всі рішення, які дійсно йдуть на користь кримчанам і переселенцям не тільки з Криму, а й з окупованих територій. Вся фракція «Батьківщина» за це голосувала, і це є наш внесок. Я особисто відповідаю трішечки за інше направлення безпосередньо в партії, але у нас є люди, які безпосередньо радять нам, які закони приймати, і які дійсно підуть на користь окупованим територіям. І все, що сьогодні пропонувалось, до сьогоднішнього дня, ми все підтримували.